Маєте 60 днів на оновлення даних, але вас пакують в бусик та везуть у ТЦК. Були обмежено придатним, а тепер не знаєте, як оскаржити рішення ВЛК. Відкрили резерв плюс та побачили себе у розшуку? Та що чекати, якщо підприємство вас не добронювало? Відповіді на топ-10 запитань щодо мобілізації від Міноборони та юристів. Згідно з законом, на оновлення даних українцям дається 60 днів. Але чому тоді їх вже зараз силою доставляють у ТЦК? Доставляти в ТЦК можуть лише тих, хто знаходиться нині в розшуку і хто порушив відповідно норму про мобілізаційний облік. Все інше – це випадки, які треба розбирати конкретно і окремо, але часто дійсно трапляються перевищення повноважень, але це людський фактор. У нас мобілізація, так би мовити, в класичному її варіанті, шляхом вручення виклику на вулиці, вона триває. І якщо громадянин отримував такий виклик, але відмовляється з'явитися до територіального центру комплектування, якщо внаслідок цього він вноситься до поліцейської розшукової системи «Армор», він може бути доправлений до територіального центру комплектування засобами правоохоронних органів, тобто Національної поліції України. Чи має право поліція або представники ТЦК затримувати людину, якщо в додатку «Резерв плюс» вона оновила дані, а в реєстрі «Оберіг» оголошена у розшук? Якщо у людини є статус розшуку, ми зараз активно працюємо з такими ситуаціями, буває помилково, буває непомилково, це означає, що не було достатньо тривалий час військовозобов'язаний не актуалізовував свої дані в ТЦК, не сповіщав про зміну місця проживання, про перебування на навчанні, наприклад. Чи потрібно оновлювати дані тим, хто вже служить? Це військовослужбовцям, які зараз проходять службу, не треба скачувати «Резерв плюс», що для них зараз розробляється додаток «Армія плюс», і відповідно не варто перевантажувати сервери, і слід просто трошки почекати. В «Армії плюс» будуть всі функції і всі опції, які будуть корисними саме вже для чинних військовослужбовців. Чи має право ТЦК мобілізувати людину, яка підпадає під бронювання, але Мінекономіки ще не підтвердило бронь? Якщо людина має право на бронювання, але не є заброньованою, вона відповідно може викликатися в ТЦК, може отримувати направлення на ВЛК і відповідно згодом може отримати мобілізаційне розпорядження, якщо за цей час не буде заброньовано офіційно. Якщо підприємство надасть від себе ще якийсь документ, де вкаже, що в процесі бронювання ми оцього спеціаліста критично важливого для нас також будемо бронювати, напевно, це може зіграти на руку людині, яка хоче забронюватися, проте якихось гарантій, що після цього працівники ТЦК не вручать йому повістку на проходження військово-лікарської комісії в подальшому на прибуття до військової частини чи розподільчого пункту, то таких гарантій немає. І це прикро, оскільки це істотно ускладнює процес бронювання. Хто і де може вручати повістки за новим законом і чи можуть у перспективі їх розсилати через «Резерв плюс»? Наразі не існує поняття «електронна повістка», тому яким чином зв'язується ТЦК ТСП відбувається абсолютно в штатному попередньому режимі. Можуть вручати повістку в будь-якому місці, по суті, представники повноважних органів можуть вручати повістку по місцю роботи і по місцю проживання так само. Можуть також її вручити безпосередньо в ТЦК ЄСП. Повістку може вручати значна кількість людей, починаючи від уповноважених працівників територіальних центрів комплектування, закінчуючи певними громадськими групами, які уповноважені працівниками територіального центру комплектування на видачі повісток на підприємствах та також в різноманітних організаціях, в офісах суб'єктів владних повноважень тощо. Окрім цього, повістки можуть вручати навіть роботодавці та працівники ОСББ, але, звичайно, в межах певних територіальних одиниць, в яких у них наявна певна юрисдикція. Умовно, керівник сільради Львівської області не може приїхати в Київ і почати тут вручати повістки. Це буде протизаконно. Чи всім військовозобов'язаним треба заново проходити військово-лікарську комісію? Щодо проходження ВЛК, ні, його потрібно проходити не всім. Якщо ви проходили ВЛК менш ніж рік тому, тоді рівень
Рівень придатності до військової служби наразі у вас актуальний і визначений. Тому, якщо ви з'явитесь до ЦНАПу, територіального центру комплектування або оновите ваші дані через резерв плюс, обов'язку проходити ВЛК у вас не виникне. Є постанова Кабміну 560, і вона говорить про те, що зараз люди, які приходять уточнювати свої військово-облікові дані, вони не автоматично не відправляються на ВЛК. Тобто, якщо ви прийшли в ТЦК ЄСП уточнити свої дані, то вас не мають відправити одразу на ВЛК. Може бути з часом окреме направлення. Якщо раніше ВЛК вас визнала обмежено придатним, а тепер придатним, чи можна оскаржити її висновок? У нас є наказ номер 490 Міністерства оборони про внесення змін до порядку проходження військово-лікарської комісії. Згідно з цим наказом, комісія визначає придатність не загалом до служби в армії, а до конкретної спеціальності. Тобто, знову ж таки, певна людина може не бути придатною за станом здоров'я до посади кулеметника, але може бути кухарем чи водієм. І це абсолютно нормальна ситуація. Окрім цього, цей самий наказ номер 490 зобов'язує членів військово-лікарської комісії брати до уваги ті документи, які, на думку особи, що проходить, впливають на визначення її ступеня придатності. Тобто, якщо ви принесли з собою якісь лікарські висновки, а на військово-лікарській комісії їх не взяли до уваги, це порушення правил про проведення військово-лікарської комісії і є підставою для оскарження її результатів. Є 402 закон, і там є встановлений порядок, за яким можна це зробити. Є вищі, так би мовити, військово-лікарські комісії, і відповідно до них слід звертатися, або потім в судовому порядку. Тобто порядок прописаний в 402 законі. Кого ж жінок закон також зобов'язує оновити дані ОТЦК або стати на облік? Це медичні спеціальності, це всі жінки, які є військовозобов'язаними згідно з їхнім вже поточним обліком в ТЦК ТСП. Стати на облік можна лише безпосередньо в ТЦК, поки що. Якщо жінка раніше стояла на обліку, вона, звичайно, зможе оновити свої дані онлайн. Ми зараз маємо вже близько 100 тисяч оновлень військовозобов'язаних жінок. Якщо ви маєте стояти на військовому обліку згідно з законодавством, незалежно від статі, ви маєте з'явитися до територіального центру комплектування за місцем вашої реєстрації, повідомити про такий ваш обов'язок і докласти зусиль для того, щоб вам там зареєстрували вашу особову справу. І в подальшому можна проводити ті самі дії, так само через резерв плюс, як і усі інші військовозобов'язані. За що вже зараз, а не через 60 днів, ТЦК може штрафувати військовозобов'язаних і на яку суму? Якщо людина порушує мобілізаційний облік, є, знову ж таки, постанова Кабміна, справа, де прописані правила мобілізаційного обліку. Якщо людина порушує правила мобілізаційного обліку, то її можуть штрафувати вже зараз. Не через 60 днів, а от вже в ці дні. Якщо, наприклад, громадяни змінили місце реєстрації і не стали на військовий облік в новому територіальному центрі комплектування, якщо це, наприклад, внутрішнє переміщення особи, це також порушення правил військового обліку, а отже також може підпадати під статтю 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Так само можна говорити, що якщо громадянин отримав направлення на проходження військово-лікарської комісії і не з'явився, щодо порушення правил військового обліку до Кодексу України про адміністративні правопорушення внесені відповідно зміни щодо санкцій. Наразі санкції для фізичних осіб передбачені в розмірі від 17 до 25 тисяч гривень. Менша санкція бути не може, проте якщо громадянин прийде до територіального центру комплектування для того, щоб стати на облік, я собі не уявляю ситуації, що за це його спробують якимось чином покарати. Чи всім військовозобов'язаним треба отримувати новий військовий квиток, чи достатньо буде QR-коду, який обіцяють запустити з 18 червня? Як тільки ми запустимо QR-код, про який ми говорили раніше, це буде електронний документ, який буде повністю прирівняний до військового квитку, і ми зможемо, власне, в будь-який спосіб зручний для громадянина, для громадянки, перевірити достовірність документу або за QR-кодом в електронному вигляді, або, якщо людині зручніше, за оригіналом документу.